Юрій Яценко – волонтер медичної служби на Майдані, заарештований у Російській Федерації ще у 2014 році. Оскільки хлопець був палким прихильником Революції Гідності, то про причини свого затримання здогадався відразу. Там мене затримали спецслужби ФСБ. Моя поїздка була робоча, приватна, і мене затримали, оскільки я був активістом Євромайдану. Далі вимагали від мене співпрацю, щоб я на камеру казав, що начебто мене прислала Україна вести антиросійську диверсійну діяльність, за це пропонувались гроші. Після того, як я відмовився, розпочались катування, і моя справа стала дуже публічною. Щоб вижити, чоловік наважився на найскладніше. Спробував порізати собі вени та розпоров живіт. Це був єдиний вихід, щоб припинити катування, каже Юрій. Воно їх трошки освіжило, і тим самим моя історія стала скандальною. Юрій Яценко став першим політв'язнем, якого звільнили з Російської Федерації. Тепер чоловік – радник міністра закордонних справ України і працює над звільненням інших українських політичних в'язнів у Росії. А ще він став героєм стрічки «Сильні духом» кінорежисера і вченого юриста В'ячеслава Бігуна, який родом із Закарпаття. Задача в тому, щоб художніми засобами передати драму Юрія Яценка, звільненого політв'язня українського, і дати глядачу відчуття того, що пережив він, і, можливо, переживають всі політв'язні, які там знаходяться. Наші люди працюють на заробітках дуже часто і в Росії, то таке може трапитися будь-ким, тому що люди зараз можуть викрадатися з території України, ще десь буде затриманими на території інших держав. Тому треба бути готовим до цього. На зустрічі з жителями Тячева, що пройшла цими днями, вже продемонстрували деякі кадри з фільму. Присутні просто вражені, зізнаються, що дуже важко емоційно переживати разом з головним героєм ті моменти катувань та знущань. Але разом з тим про такі події та таких людей треба знати. Це виховує патріотизм і відчуття відповідальності за те, що ми перебуваємо за кордоном, так, і ми хочемо, щоб наші права за кордоном не порушувались. Побачити саме як насправді відбувається ситуація у в'язниці, доля людини, яка поселилася в готель, і що далі сталося з нею, це було занадто страшно і словами не можна навіть передати. Ми молоде підростаюче покоління, яке потребує якнайбільше такої інформації. Наразі фільм перебуває на етапі зйомки. Точну дату виходу поки називати зарано. І режисер не виключає можливості, що це буде багатосерійний фільм. Все залежить від сприйняття глядачем.